Основним питанням сесії Білоцерківської міської ради 16 квітня була програма комплексних заходів щодо запобігання розповсюдження коронавірусу в місті. Чиновники заклали 15,5 мільйонів гривень для трьох основних розпорядників коштів, а саме управління охорони здоров'я, житлово-комунального господарства та управління соцзахисту населення. На медикаменти і витратні матеріали, які знову ж таки призначаються для лікування даної хвороби, виділили сьогодні додатково 2 мільйона 300 тисяч гривень. І для забезпечення роботи мобільних груп, це ті, що знаходяться на передовій, зокрема для придбання необхідних пробірок для забору матеріалів, для придбання тестів і на паливо для автомобілів, сьогодні виділили 108 тисяч гривень. Окремо також виділили ми 2 мільйона гривень для придбання додаткових апаратів штучної вентиляції легень. І також виділили 259 тисяч для того, щоб вже встановити той кріоцилідер, який ми закупили раніше, для того, щоб можна було подавати кисень у відповідні заклади охорони здоров'я. В цілому на міські лікарні виділять майже 8 мільйонів. З них мають придбати три апарати штучної вентиляції легень. Також в сумі закладено і поточні видатки. Харчування медперсонала 49 тисяч. Це лікарня номер 3 і пологовий будинок. Розрахунки всі є, які подані управлінням охорони здоров'я за підписами головних лікарів цих лікарень. Далі підвіз медпрацівників до місця роботи 76 700. Це стосується тільки третьої лікарні. Також, аби підтримати міську медицину, депутати звернулися до колег із області та президента, аби ті профінансували білоцерківські лікарні. Міські обранці вимагають 10 мільйонів на обладнання та 5 на ліки. Всі прекрасно знають, що в нашому місті визначено дві опорні лікарні – це пологовий будинок і наша лікарня номер 3, яка приймає пацієнтів з усієї Київської області. І я зараз зачитаю невеличку статистику для того, щоб людям було зрозуміло, з якою ситуацією зараз стикнулися наші медики, зокрема наша Біла Церква, місто Біла Церква. Станом на 15 квітня в пологовому будинку перебувало 4 мешканки Київської області. Зокрема, це 2 мешканки з міста Ірпінь, 1 мешканка з міста Буча і 1 мешканка із СМТ Рокитне. На їхнє лікування було витрачено не багато, не мало, а майже 32 тисячі гривень. Також за період з 13 березня, коли розпочався карантин, і по 15 квітня до міської лікарні номер 3 поступило на лікування 39 хворих. З них 16 мешканців міста Біла Церква і 23 мешканців району. 25 хворих вже покинули приміщення лікарні, з них 11 чоловік – це з Білої Церкви і 14 мешканців якраз з Київської області. Загалом на лікування їхнє було витрачено майже 2 мільйони гривень. Станом на сьогодні, враховуючи те, що місто Біла Церква поступають з Київської області усієї пацієнти, жодної копійки ні з держави, тобто ні з Київської області виділено на лікування не було. І нам зараз доводиться депутатам виділяти кошти наших мешканців на лікування хворих, які прибувають не з Білої Церкви. В зв'язку з цим ми даним зверненням вимагаємо втрутитись зараз президенту, уряду, безпосередньо обласній державній адміністрації у цю ситуацію для того, щоб забезпечити фінансування, повноцінне фінансування наших опорних медичних закладів, для того, щоб не мешканці Білої Церкви лікували хворих, а щоб долучалася до цього вся область. Наразі ж в міській лікарні номер 3 знаходиться 14 пацієнтів, з них лише 5 – мешканці міста. На проведення заходів із дезінфекції місць великого скупчення людей комунальники отримали майже 1,5 мільйона гривень. Тепер працівники ЖЕКів мають забезпечувати якісне прибирання місць загального користування багатоквартирних будинків. На придбання дезінфікуючих засобів і на проведення дезінфекції місць загального користування і територій лікарняних закладів додатково ми сьогодні виділили 180 тисяч гривень. Крім цього, для обробки приміщень багатоквартирних будинків, які будуть здійснюватися житлово-комунальними конторами міста Біла Церква, ми додатково сьогодні виділили 1 мільйон 280 тисяч гривень.
Платники податків профінансували закупівлю продуктових наборів для малозабезпечених містян. Саме про цю допомогу міська влада замовила ряд відеосюжетів. Також коштом платників податків фінансується і заробітна плата працівників соцзахисту. На дані цілі з міського бюджету виділено більше 700 тисяч гривень. Лікарі також отримують доплату до посадових окладів у розмірі 300% від ставок. Ми сьогодні проголосували за забезпечення доплат до заробітних плат медичним працівникам та іншим працівникам, які безпосередньо були задіяні в процесі лікування коронавірусів у пацієнтів. Мова йде про 300% доплати від тарифної ставки. На це ми виділили майже 340 тисяч гривень. Уже починаючи з 1 квітня, все фінансування у тих обсягах, як ми сказали, да, яке передбачено постановою Кабінету міністрів, відповідно буде покладатися на НСЗУ, Національну службу здоров'я України. Також було переведено продукти, що раніше закуповували для школярів на потреби міських лікарень, адже поки учні шкіл навчаються дистанційно, продукти просто зіпсуються. Дмитро Ніжельський, новини, телеканал «Крокус».